Я чернігівська художниця Надія Мартиненко. Ще з дитинства пам'ятаю, що я весь час малювала. І малювала і в школі. Ну, якщо думала про якусь професію, ким я буду, то, звичайно, я знала, що я буду художником. Тому що малювання, воно заповнювало все моє життя. Для сучасного художника взагалі-то освіта потрібна, бо вона дає такі ази, таку основу, коли вже художник може робити, працювати, користуючись цими знаннями, працювати вже більш вільно, вже як він бачить, як він хоче, а не тільки от в академічному напрямку. Ця робота називається «Біле місто». Робота написана в такому образному, скажімо, напрямку чи стилі. В цій картині я використала таку підкладку, як акрилові фарби. Коли писала мастихіном, це не пензлем написано. Я люблю живопис більше, ніж графіку, тому що для мене колір, мабуть, це перше, таке і більше домінуюче навіть поняття. Я сприймаю, розумієте, коли я приходжу в зал і бачу картину, то я її сприймаю спочатку по кольоровим плямам. Якщо вони розкладені дуже грамотно, гарно і правильно композиційно, то вона завжди мене приваблює. І знаєте, інколи навіть через колір можна передати якісь емоції і навіть розкрити якусь тему. Спочатку працюєш більш так узагальнюючо і бачиш, що щось там намішав, якісь кольорові плями гарні, то можна і так залишити. А якщо вносити якісь деталі, то вже трошки вже якийсь сюжет може продивлятися, вже побачити там. Я з натури не люблю малювати, тому що, розумієте, натура, її просто малюєш те, що бачиш. Просто замалював, як кажуть, тупо, і все. А краще у мене виходить, я люблю по своїх відчуттях. Коли списала дерева, так ми їздили, дивились, і лазила по них, і обіймала них, і прислухувалась, і які вони, чи є якийсь шум, чи що в них там всередині. Скажіть, будь ласка, сучасному художнику треба робити виставки? Класичні виставки? Художнику обов'язково треба робити виставки. Тому що, коли робиш роботи, то її завжди хочеться показати. І показати не тільки своїм друзям, але і більш широко, широкій такій глядацькій аудиторії. В інтернеті? В інтернеті це не те. А якщо живе спілкування, це дуже важливо. І ще один важливий момент з приводу персональних виставок. На виставках бачиш свої якісь недоробки. Я завжди помилки виправляю. Коли бачу на виставці, воно дуже видно. Перша моя закордонна виставка, участь у виставці груповій, це четвертий рік в Туреччині. І в 2005 році якось так вийшов, що я знову туди попала. 2014 рік це була виставка в Ізраїлі персональна, в українському посольстві. І ще закордонна виставка, теж групова, це Берлінський фестиваль. 16-й і 18-й рік. В Києві у мене була, це вже 23-я виставка моя персональна, якщо рахувати, з 2001 року. І за плідну роботу інколи якісь Міністерство культури дає нагороди. Нагороджували мене, медаль за
вклад в мистецтво, щось таке, в культуру. Ну, було то, давно було. В Чернігові то взагалі можна жити мистецтвом, але це дуже складно, важко, тому що роботи, ну, раніше продавались частіше, а зараз, ну, дуже рідко і, ну, важко все це. Ну, скажу так відверто, якщо якась є сума, що так якось купляй добре, це то розкладуєш на рік чи на скільки, щоб воно вистачило. Ну, і завжди приходиться дуже економити. А воно ж так, на фарби треба, на, ну, зараз я вже стала роботи не вставляти в рами, тому що, ну, можна, в принципі, і без рам обійтися, бо це тільки зайві витрати. І краски, звичайно, фарби дорогі, пензлі теж, і, ну, все воно. Розумієте, коли любиш свою професію і багато працюєш, то, ну, якісь можна дрібні роботи робити, невеличкі, щось там продавати, якось підтримувати. Ну, так, щоб тільки, знаєте, на фарби та на життя, як кажуть, на шмат хліба вистачало можна. У Чернігові є спілка художників, яка працює, і працює, ну, так, активно. І є в нас багато художників, які виставляються, роблять багато робіт. І так, ну, цікавих художників. І взагалі-то ми прикладаємо всі зусилля, приймаючи молодь, щоб все-таки наша спілка не розпалася, а якось вона існувала і взагалі і жила, і процвітала, і працювала.